сьогодні в місто Хотин завітав ретро-фестиваль. Я би хотів би подякувати пані Олені Дикій, організатору фестиваля, з якою ми познайомилися в місті Хмельницькому минулого року на першій фестивальній майстерні. І це закінчилось тим, що внаслідок перемовин, скажімо, частинка цього фестивалю сьогодні відбувається і в місті Хотин. Хотів би подякувати міському голові Кам'янця-Подільського за те, що вони щиро поділилися можливістю цього фестивалю, частини фестивалю в місті Хотин. І такі заходи будуть тривати і надалі. Дякую. Якщо взагалі говорити про ретро-фестивалі, то в нас в Кам'янець-Подільському вже 4 роки поспіль проводиться ретро-фестиваль автомобілів. Я дуже вдячний організаторам, особливо Олені Дикій, яка своїм ентузіазмом, своєю душою може організовувати дані фестивалі по території всієї нашої країни. Я радий тому, що до нас в Кам'янець-Подільський приїхало так багато ретро-автомобілів на сьогоднішній день. І саме цікаве, що організатори задумали про те, щоб зробити автопробіг між Кам'янець-Подільським і Хотином. Пов'язана історія, пов'язана душа, пов'язані люди. І тому що всі учасники, які тільки сюди приїхали, хто вперше в Хотині раз був, теж розказує про те, як люди зустрічають. Це ще раз підказує, що в таких маленьких містах, як Кам'янець-Подільський Хотин, проживають люди щирою душою і добрим серцем. Дякую організаторам, які прийняли нас, влада, яка нас прийняла в Кам'янець-Подільському, пані Миколі, тому що завжди, коли з Кам'янець-Подільського приїжджаєш в Хотин, відчуваєш себе як вдома. Thank you.
От зараз ми біля класної машини, яку я особисто прийняв за Віліс, але оказалось, це зовсім не Віліс. Радянський Віліс, так. Тепер ми послухаємо пару слов про цю машину, чудо. Габарук Володимир, звати я з Івано-Франківська. Ну, почну з того, що я приїхав своїм ходом з Івано-Франківська, це було 240 кілометрів майже. Доїхав вчора, їхав півдня, своє задоволення, машина показала себе надійно, я задоволений. Людям, оточуючим, які були свідком такого пробігу, також подобалось. Бачив, які вони вражені. І самому приємно, як людям подобається, звичайно, вони вітають. Значить, по цьому автомобілю. Даний автомобіль не реставрувався. Він є з 43-го року, є учасником Другої світової війни, ветеран. От, фактично в такому стані він дійшов до наших днів, потрапив мені в руки кілька років назад, був обслужений повністю технічно, поставлений на впевнений хід, трошки освіжили фарбу. Ну, в принципі, більше нічого такого складного на ньому не робилося серйозно, не реставрувався. Тобто все, що на ньому є, воно так от бойові шрами ще від, можливо, і від війни. Цій машині 79 років зараз на сьогоднішній момент. І зараз в даний момент вона знаходиться на, кому сказати, заслуженому відпочинку. Європейському, вона бере участь в фестивалях, ретро-пробігах, зйомках і так далі. Знаходиться в такому, кажу, відпочинку. По даній моделі, дана модель створена під час війни і для війни, в умовах фронту і для фронту. Тобто тут все просто, все надійно. І робилася вона не на роки, не на десятиліття. Вона робилася от до першого окопу і назад доїхати, розумієте? Тому що був фронт, була війна. І ніхто не думав, що через 80 років хтось на ній буде ще їздити. Їздити і ще й такі от пробіги робити, і ще й такі, ну, певна річ, з таким задоволенням. Так. Класно. Це який завод її випускав? Це є ГАЗ імені Молотова, на той час він називався Горьковський. А де він? Горьковський, так. Горьковський. Той самий легендарний Горьковський, так, розумію. В Нижній Новгородський, потім в 34-му році, якщо не помиляюсь, був перейменований на Горьковський. Тепер, по-моєму, а зараз є також Нижній Новгород. Зрозуміло. Добре. Це є дітище радянського автопрому. Зрозуміло. Дякую вам. Трофейна Рубинська. Перший хазяїн кавалера Родинного Слава. У мене где-то 20 лет. У вас уже, да? Да. Хитро. Да. Ну, Буковина была под Румынией, а сами вы откуда приехали? Из Одессы. Из Одессы оттуда гнали на ней. Как, да, своим как, ходом. 10, как вообще проявилось? Часов, хорошо, спасибо вам. Спасибо.